Хмельничанка Алла Мороз привела свого однорічного сина на вакцинацію. Каже, усі щеплення робить за графіком, незважаючи на епідситуацію з коронавірусом. Кір, краснуха, паротит. Трішки запізнилися, бо дитина хворіла. Так. Застудою. Чи взагалі виконуєте всі за графіки? Да, всі щеплення зробили. Оце останнє, яке нам треба на цей момент, на цей вік. Лікарка-імунолог Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Наглій каже, коронавірусна інфекція не завадила плановій імунізації дітей. Батьки вакцинують згідно графіку щоденника щеплень. Ситуація, як на мій погляд, вона більш-менш стала. Батьки вакцинуються, ті, хто бажають вакцинуватися, вони вакцинуються завжди, незалежно від того, чи в нас є епідемія, пандемія, чи в нас немає епідемії, пандемії. Тут це сугубо, скажімо так, ситуація рахується по батькам. За словами Наталії Наглі, на початку 2021 року був збій із доставкою вакцини БЦЖ. Наразі ситуація стабілізувалася. У нас була вакцина, у нас і термін дії закінчувався в кінці січня. Вона була використана, трошки був перерва до 2 місяців, але зараз БЦЖ ми отримали достатню кількість на нашу планову імунопрофілактику. Доз вистачає, діти вакцинуються. Хто не отримав вакцинацію проти БЦЖ в пологовому, то вони отримують на свої первинні ланці сімейного лікаря. На планову вакцинацію дорослих епідемія коронавірусу не вплинула, каже завідуюча амбулаторії номер 11 сімейна лікарка Ольга Пеленичко. Всі мої лікарі планово вакцинують дорослих, все старше населення старше 16 років. Тобто, звичайно, ми стараємось запрошувати на певні дні, щоб ці люди не стикалися з хворими, щоб забезпечити достатній рівень охоплення щепленнями дорослого населення. Ольга розповідає, повідомляють людям щодо планової вакцинації телефонними дзвінками та через соціальні мережі. Додає, розповідають пацієнтам і про основне щеплення, яке має бути у кожного із дорослого населення. Це є вакцинація від дифтерії та правцю, яку ми повинні робити кожні 10 років, тобто ми робимо ревакцинацію до 100 років. Крім цієї вакцини, лікарка радить робити додаткові необов'язкові щеплення. Я також раджу щороку проходити планову вакцинацію від грипу, а також пацієнтам з важкими хронічними захворюваннями вакцинацію від пневмококової інфекції. Також дівчатам до настання статевого життя, все-таки враховуючи зростання високе раку шийки матки, серед жінок також вакцинацію від вірусу папіломи людини. Зазвичай ці вакцини, вони є, купуються за кошт пацієнта. От їх можна забронювати, замовити в мережах аптек. За словами лікарки-епідеміолога обласного лабораторного центру Лариси Калінер, за перший квартал поточного року на Хмельниччині не виявили жодного випадку на такі захворювання, як дифтерія, кашлюк та правець. Один підтверджений випадок кору та 2 епідемічного паротиту. За такий самий період минулого року також не було зафіксовано жодних випадків дифтерії та правцю. Натомість кору – 2 випадки, кашлюк – 6 випадків, епідемічного паротиту один випадок. Лариса Калінер додає, наразі в області плановою вакцинацією охопили 17,4% дорослого населення від запланованого цьогоріч, тобто 21 583 особи. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.